Ці два законопроекти 2297 і 3467 надзвичайно важливі для розвитку благодійництва в Україні. Вони абсолютно за політикою. І вже наш український народ доказав в минулому, позаминулому році, коли ми збирали гроші для української армії. На єдиний номер 565 було зібрано 38 мільйонів гривень. Мета цього законопроекту – це зменшення, тобто абсолютно усунення податкового навантаження на благодійні повідомлення. Основною проблемою розвитку благодійних повідомлень в Україні є це те, що на сьогоднішній день з одної гривні благодійного внеску 30 копійок мають бути спрямовані на податки. Якщо ми приймемо цей законопроект, це дозволить звільнити благодійні повідомлення від оподаткування і повернути операторам, компенсувати податки, які були отримані на передоплаті від абонента. Законопроект був розроблений і ініційований благодійними організаціями, мобільними операторами і правниками. Я хочу дуже подякувати Українському форуму благодійників, Міжнародному благодійному фонду «Таблеточки». Законопроект підтримує реанімаційний пакет реформ, USAID і всі мобільні оператори. Благодійне телекомунікаційне повідомлення, ініційоване згідно з кінцевого обладнання абонента, голосове, текстове, набір певного номеру, використання сигналів, які зафіксовані обладнанням оператора телекомунікацій на телефонний номер, виділений для збору коштів на благодійні цілі. У разі надсилання здійснення абонентом благодійного телекомунікаційного повідомлення оператор телекомунікацій зобов'язаний перерахувати попередньо передплачені абонентом, але не використані ним кошти за телекомунікаційні послуги авансу в межах невикористаного залишку авансу відповідній неприбутковій організації або територіальній громаді на благодійні цілі у строк та відповідно до умов, визначених у публічному договорі. А також просимо включити до частини 2 статті 39 Закону про телекомунікації наступне положення, що безоплатно оператором телекомунікацій надаються послуги телефонного зв'язку або послуги з передачі текстового повідомлення у разі, якщо вони надаються абонентам на надсилання здійснення ними благодійного телекомунікаційного повідомлення. Цей законопроект об'єднав на сьогоднішній день всі благодійні організації в Україні. І я впевнена, що так само він повинен сьогодні об'єднати зал. Благодійність є дійсно одною з великих чеснот українського народу. І цей законопроект дозволить врегулювати питання оподаткування і дозволить в найоперативніший, найшвидший спосіб збирати кошти, чи то для хворої дитини, чи то для на допомогу українській армії або пораненим. Тому я Народний фронт буде підтримувати даний законопроект, і я прошу всіх колег так само мобілізуватися і підтримати. Дякую.